Ну, там тому пам'ятно, коли цього комуніста встановили лише півроку тому, як спиляли голову. Відповідальні за це вже зелена себе за обстрілом, як і міського питання. Цей паркан віддаляє нас від пам'ятника Сталіна метрів на 15. Він стоїть на подвір'ї Запорізького обкому КПУ. Я представляю, правоохоронці кілька годин тому невідомо пробралися туди і відтяли вождеві голову Болгарської. Чи це так, з'ясувати остаточно не вдається. Комуністи накрили тут по справам і нікого до нього не пускають. Інша оперативна група також ситуацію не коментує. Згодом комуністи повідомили, голова Сталіна на місці, але факт нападу на монумент підтвердили. Щоправда, наполягають, пам'ятник лише облили фарбою та здерли кілька літер. Все нормально, Сталін на місці, пам'ятник на місці, руки будинку відбудуть. Але для того, щоб не устраювати шоу, ми спеціально не будемо скидувати цього. Нещодавно нам вдалося отримати офіційний коментар міліції. Тут однозначно заявляють, голови пам'ятника таки немає. Але кримінального переслідування за вандалізм швидше за все не буде. Бо Сталін на подвір'ї обкому не пам'ятник, а лише мала архітектурна форма. Саме і таким формулюванням Львові отримували дозвіл на встановлення цього бюсту. Тож якщо нападників таки знайдуть, їм доведеться відповідати за задихання на приватну власність комуністів. Як і Мілкова, Андрій Куповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1.